ДСНС проговорити для того, щоб автівки запустити з промоакціями, як ми робили під час ковіду, да, щоб там люди не виходили на вулиці, там дотримувалися соціальної дистанції, все інше і все інше. Так само будемо це все робити. Ну, тому просимо від вас так само в цьому напрямку підтримку. Ось і все. Знаете, наше руководство, мы даже рассматривали, у нас же есть оздоровительные пункты круглосуточные непосредственно на промплощадках, это Ерестовский круг, Полтавский круг. Мы и туда, и руководителям, и структурным подразделениям, и подрядным организациям, руководителям уже откликнулись, и Цепелины, и Юрамаш, у которых мы... Ну, крупные подрядные. Да, вот Ферострой, Ферротранс, мы уже подтягиваем и на нашей базе этого центра, и также... Ну, чесно, всім міром. У нас ще проблема, що ми взяли багато модерні і не з'ясували попередньо термін придатності. Зараз у нас порядку 5 тисяч модерна, а вона тільки до 15 серпня придатна. Ми просимо, що в ті регіони, де не вистачає її, ми готові зараз передати. Готові передати, бо вона просто...